за моєю спиною наслідки ракетних ударів по місту Сарни Рівненської області. Дві ракети влучили в цивільні об'єкти інфраструктури. Це СТО з Микою та ще один комплекс по ремонту автомобілів. За попередніми даними, троє загиблих, четверо потерпілих знаходяться в лікарні. Двоє з них в важкому стані. Під завалами ще можуть бути люди, тому роботи тривають. На місці події є ДСНС та представники всіх силових структур.